В общем, у нас... Шість. У нас, в общем, шість. У нас розгрузка йде повним ходом. Короче, зерно розгружається. В общем, зараз покажу. Один бункер. Другий бункер. Раз, два, три, чотири. 4 200-літрових бочки. І от ще один бункер. От зараз ми його почали забивати. Не видно? Не видно. Ну, вже четвертина, короче, бункера є. Фух, жарко, душно. Тут ще в цьому ще має бути овес і ячмінь. Короче, оцих два бункера, оцей бункер і оцей бункер, вони вже повністю повні. Це вже третя ходка була по тонна 400, 2800. І ще тонна 400. Короче, так, 2800, це буде 3. 3200. 3200 тонни вже ми, короче, розгрузили. В общем, зараз ще приїде, ще привезе. Ще один бункер. Буде ще тонна 400. Отак от. Мокрий, потний. Але роботу зробив. Почти. Ще не вечір. В общем.